Судовое заседание виновного Орлова Александра Витальевича оглашается продолжено. Доброго участника судового правосудия. Судове засідання прокурора закрито, обвинувачений Орлов, захисник Носкіна, а також присутні потерпілі Шевцов та Казанюшин. Інших немає учасників судового провадження, так? Думка ваша по цьому поводу, прокурор, що скажете? Ми виходили, ми поверталися, кажеться, на стадію після дебат чи в дебатах? Ми дебати були. Ти вже пройшли. Ні, ми, кажеться, поверталися на стадію вивчення. Там якісь долучались документи. Що ви скажете, прокурор? Що на суду? Я не проти продовжити, проте якщо суд йде думка, що при такій явці неможливо продовжити за відсутності потерпілих. Вважав би будь ласка, що є в нас потерпілі, яких я не можу ходять системно. Що ви скажете, шановні? На розгляд суду. На розгляд суду. Всіх позицій. Ухвалив. Треба закінчувати. Я вам скажу відверто, два роки, як я готовий був прийняти рішення і помилково назначили на 19-й. На 19-й некрасиво було любе рішення приймати, знаєте. Я приніс на 25-й, а 25-й вже було, знаєте, не до цього. Розумієте, так, самі? Це два роки назад. Це не хорошо. Суд ухвалив, я Вальчика візьму, щоб у мене були письмові смски всім відправ, будуть всі смс-повідомлення, тоді ми будемо по-любому йти на закінчення справи. Суд ухвалив просити перерву, прийняти додаткові міри для визволу всіх потерпілих в судове засідання. Тому що один кашкентій сказав, що він слухати без нього, але це було дуже давно. І воно було відправлено. Гардієнка я бачив, він сказав, що він буде. Чого його немає, не знаю. Я бачив його по іншим ситуаціям. Розумієте, я вже так, половина вас спілкуюся в іншій прострації. Дякуючи Богу, навіть позитивно. Ну що зробиш, це життя. Ви розумієте, яка ситуація. Це щось я дивлюся на той місяць. Це березень. Це я березень дивлюся. 23 числа на 15. До того, 23 лютого? Так. Будь ласка, всі, що чули, хто не може заяви, ми відправимо всім смс. Бажаю воскресіння.